Інформація про головні події 18 серпня вже готова до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про таке. Децентралізаційні процеси, коли об'єднання, дороги Закарпаття, очікування ремонту, розвиток Закарпаття, співпраця між країнами, зрубали хрест, акт вандалізму, відпочинок влітку, дитяче оздоровлення, ботанічний сад, природа краю, медовий спас, традиційний фестиваль. Позиції українських військових на Донбасі за минулу добу обстріляли 27 разів. В результаті поранення отримали двоє бійців, повідомляє прес-центр штабу АТО на своїй сторінці у Фейсбук. Інтенсивність обстрілів українських позицій з боку російсько-окупаційних угрупувань не знижувалася. Як і кілька днів поспіль, основна активність ворога фіксувалася в районі Авдіївської промзони. Там бойовики 5 разів били по наших позиціях з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї, йдеться в повідомленні. Також сепаратисти зі стрілецької зброї обстріляли будинки мирних жителів в селищі Зайцеве. З початку року на військову службу за контрактом прийнято понад 17 тисяч осіб. В Україні військовий оперативний резерв першої черги створений з початку військової реформи. Становить майже 130 тисяч осіб. Про це повідомив спікер Міністерства оборони України Максим Праута на брифінгу сьогодні, 18 серпня. За його словами, з початку року на військову службу за контрактом прийнято понад 17 тисяч осіб. В тому числі понад 1000 офіцерів. В цілому кількість військовослужбовців за контрактом в Збройних силах України становить понад 120 тисяч осіб. Начальник митного поста Вилок, якого затримали на хабарі на початку серпня, апелює запобіжний захід слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду щодо застави у понад мільйон гривень. На слуханні хотів бути присутнім і сам підозрюваний. Але через недотримання строків подачі клопотання конвоювання не відбулося. До того ж і не було адвоката. Адвокат не може прийняти участь у судовому засіданні. Досить дуже ставить нас на інші терміни. Відтак розгляд апеляції перенесли на 29 серпня. Нагадаємо, мова йде про митника, який, за словами правоохоронців, вимагав хабар у 1000 доларів за сприяння у безперешкодному та неодноразовому переміщенні до України запчастин до авто, і в якого під час обшуків виявили угорський паспорт, готівку та біля 700 тисяч євро на депозитних рахунках в банках. Найвища міра покарання – від 5 до 10 років позбавлення волі. У Виноградові поліціянти покривали нарколабораторію. Слідчому поліції у Виноградові повідомлено про підозру у покриванні нарколабораторії за винагороду в 50 тисяч доларів. Отримали інформацію про те, що 16 серпня цього року співробітник Виноградівського відділення поліції провів обшук у райцентрі та виявив наркотичну речовину марихуану в особливо великих розмірах. Правоохоронці підозрюють в тому, що він вимагав 50 тисяч доларів від зацікавлених осіб за те, щоб речовина ця наркотична не вилучалася, а винних не притягували до відповідальності. На даний час слідчі Виноградівського відділення поліції та двоє цивільних осіб затримані в порядку статті 208 КПК України та поміщені в ізолятор тимчасового тримання. Співробітнику поліції вже повідомлено про підозру. Сьогодні, 18 серпня, правоохоронці провели обшук у Виноградівському відділенні поліції та вилучили всі матеріали, які стосувалися даної справи. Відповідні матеріали скеровано до прокуратури Закарпатської області. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. 287 тисяч 550 гривень хабарів цьогоріч вимагали затримані на Закарпатті посадовці. Таку цифру озвучили в управлінні захисту економіки в Закарпатській області. Так, з початку цього року працівниками підрозділу затримано на гарячому 15 посадовців області різного рівня. Вони мали намір незаконно збагатитись за рахунок отримання хабарів від громадян. Всім затриманим оголошено про підозру. Кабмін має намір затвердити законопроект, у якому на призначення субсидій потрібно брати довідку про доходи за два попередні квартали, а не за чотири, як це було раніше. Кабмін заборонить одночасно отримувати пільги за місцем реєстрації та місцем фактичного проживання. Для призначення субсидій у травні доходи будуть враховуватися за третій та четвертий квартали, а в жовтні – за перший та другий квартал. Проект рішення наразі не затвердили, проте Кабмін має намір розглянути його 18 серпня.
Завдяки зверненням Василя Петьовки, Тячівщина і Рахівщина отримали 10 мільйонів гривень на розвиток окремих територій. Так, Тячівщина отримала кошти в сумі 2 мільйони 865 тисяч гривень на такі об'єкти. Капітальний ремонт дороги в селі Нижня Апша – 500 тисяч гривень. Капітальний ремонт дороги у селі Угля – 590 тисяч гривень. Капітальний ремонт по благоустрою в СМТ Солотвино – 200 тисяч гривень. Заміна вікон в німецько-українській ЗОШ перших-других ступенів – 150 тисяч гривень. Будівництво пішохідної доріжки в СМТ Дубова – 705 тисяч гривень. Капітальний ремонт даху будівлі Кривського ДНЗ – 460 тисяч гривень. Поточний ремонт конструкції даху та горища ДНЗ Біловарці – 160 тисяч гривень. Благоустрій проїзду в СМТ Солотвино – 100 тисяч гривень. Крім цього, Тячівська ОТГ отримала 2 мільйони гривень на поточний середній ремонт дороги Тячів – Округла – Вільхівці – Лази. Вільхівська ОТГ – трохи більше мільйона гривень на капітальний ремонт дороги в селі Сасово. Рахівський район отримав 3 мільйони 932 тисячі на такі об'єкти. Капітальний ремонт вулиці Шевченка в СМТ Великі Бичків – 233 тисячі гривень. Капітальний ремонт вулиці Богдана Хмельницького в СМТ Великі Бичків – 473 тисячі гривень. Будівництво дитячого садка в селі Водиця – 1 мільйон гривень. Капітальний ремонт площі Володимира Великого, тротуару біля будинку номер 1 та площі по вулиці Привокзальна у Рахові – 1 мільйон гривень. Будівництво оглядацьких трибун стадіону Карпати у Рахові – 540 тисяч гривень. Капітальний ремонт вулиці Привокзальна – 314 тисяч гривень. Наразі відомо, що субвенція на соціально-економічний розвиток окремих територій вже надійшла до районних бюджетів Тячівщини та Рахівщини. Добровільно об'єднуватися громади на Рахівщині поки не виявили бажання. До прикладу, у селищі Великі Бичків пройшли громадські слухання, де людям пояснили, що таке ОТГ та які наслідки для громади об'єднання дасть. Після надіслали пропозиції усім навколишнім селам. Та жодної відповіді не отримали. Що гальмує децентралізаційні процеси, украї спробувала з'ясувати Ірина Ковальчук. Процес децентралізації влади на Закарпатті іде повільно. Так, уже об'єдналися в краї 5 об'єднаних територіальних громад. На Рахівщині – жодної. Великі Бичків – селище на Рахівщині, яке б територіально та організаційно могло стати центром ОТГ і об'єднати навколишні села. Біла Церква, думаю, Луг, Косівська Поляна, Кобилецька Поляна, не знаю, всі, все рівно всі, як йдуть у Бичків. Краще буде самоврядування в селі, на місці громади будуть заробляти, будуть дороги робитися, буде краще, будуть ремонти, буде все. Думаю, що були б покращені. Може, дороги б стали кращі. Чутки були, але, чесно кажучи, я не знаю. Можливо, і ні. Згідно перспективного плану, розробленого Закарпатською облрадою, який і досі не затверджений, Великий Бичків повинен був стати адміністративним центром ОТГ. Роботу над процесом об'єднання громади почали ще у 2015 році. Зібрали у селищній раді із всіх навколишніх сіл, які якби повинні були входити в цю громаду. Це села Луг, Росішка, Косівська Поляна, Кобилецька Поляна, Верхнє Водяне і Водиця. Зібрали перший раз голів, секретарів. Значить, до того ми вже підготовилися, все їм розказали, що потрібно. Видали їм пакет документів, пояснили, які переваги. Виявилося, що лише жителі селища Великі Бичків готові до об'єднання та бачать у цьому переваги. В нас є інфраструктура, є все те, що потрібно, щоб бути головним об'єднаним центром. Починаючи, що ми в центрі громади, за 15 хвилин швидка доїжджає, пожежні машини. Кілька разів збирали представників населених пунктів, аби вкотре пояснити необхідність створення ОТГ і районна рада, і адміністрація, і Закарпатський центр розвитку місцевого самоврядування. Навіть їздили переймати досвід до Вільховецької громади на Тячівщину та Полянську на Свалявщину. Крім того, надіслали у сільські ради пропозиції об'єднатися. На жаль, жодної відповіді не дістали. Дістали такі відповіді, наприклад, Верхнє Водяне, що об'єднується із Середнім Водяним, інша громада. Ми думаємо, там Луг із Верхнім, із Кобилецькою, Косівською Поляною і Росішкою. Нічого не вийшло. Просто не хочуть різні версії. Ми з тим об'єднуємося, з тим після не проходить. Вже давати третій раз. За 2 роки реформи децентралізації влади на Рахівщині добровільно об'єднуватися громади бажання не виявили. Чи будуть створені ОТГ у районі, покаже час.
Дороги – тема, яка турбує всіх і всюди на Закарпатті. В окремих населених пунктах люди вже просто доведені до віччю ігноруванням проблем дорожнього покриття. На початку тижня ми повідомляли, що у селі Варяця місцеві жителі перекрили дорогу з вимогою її відремонтувати. Проблему пообіцяли вирішити на наступний день. Чи дотримались своїх обіцянок, розкаже Яна Шаршун. Декілька днів тому у селі Варяця, що на Виноградівщині, місцеві жителі перекрили дорогу. Вимога проста – відремонтувати дорожнє покриття, яке, по суті, у населеному пункті відсутнє. Керівництво району ситуацію обіцяло виправити. Жителі села Варяця ремонту капітального не пам'ятають. Ба навіть поточний, кажуть, тут робили років зо три тому. Але якщо зважати на те, що на території населеного пункту знаходяться два кар'єри і десятки вантажних автомобілів тут проїздять щодня, латання ям тут – недієвий спосіб вирішення проблеми. Лише ямковий ремонт і люди просять, щоб зробили проєкт на капітальний ремонт вулиці. Разом з капітальним ремонтом будуть і поліцейські лежачі біля школи, і церкви, тому що дуже актуально, тому що ці машини перевищають скорість. Але лежачі поліцейські та й взагалі капітальний ремонт для цього населеного пункту залишається мрією. Керівництво району в понеділок пообіцяло максимум 3 машини асфальту для реконструкції дорожнього покриття. І цього матеріалу вистачить лише на латання ям. Та й то лише частини центральної вулиці. Хоча варто відмітити, що обіцянку чиновники дотримали. Дорожників наша знімальна група застала на підході до Варяці. Роботи розпочали з Королева. Наше керівництво, служба автомобільних доріг пообіцяла, що дає строк 2-3 дні, якщо погодні умови дозволяють, маємо повністю довіряти зробити. Ми йдемо повним обсягом. Сьогодні у нас зараз 2 машини дали. Якщо завтра ще будуть 2 машини, ми довіряти доходимо повністю. Зі слів майстра, заямкувати дорогу мають до сільської ради. Тобто говорити про те, щоб відремонтували ще якусь вулицю, не доводиться. Тут центральну не доведуть до ладу. Коштів нема. При тому, що село не один рік просить звернути на них увагу. До того ж, у підпорядкуванні Варяцької сільської ради знаходиться ще один населений пункт Хорбки. Там дороги практично нема. У нас дороги як такові відсутні, наявні тільки напрямки. Тому ми просимо районну владу до нас звернути, прислухатися. Але ми дуже їх просимо, щоб вони прийшли, проїхалися селом Горбки, яка там катастрофічна ситуація. Минулого року сільська рада зробила кошторисну документацію на ремонт, капітальний ремонт дороги вулиці Миру. Проплатила великі гроші, але на даний час реакції з районної влади абсолютно ніякої. Ми чесно чекали, тому що нам було пообіцяно, спочатку зробити там вулицю Миру, а потім потихеньку перейдуть на хоча б такий ямковий ремонт на Карпатській Січі. Але нічого не було зроблено. До речі, неодноразово місцеві жителі зверталися і до керівництва кар'єрів, що знаходяться на території Варяці, щоб допомогли їм хоч трохи покращити ситуацію. Проте, з одного боку, ремонтувати її повинен Укравтодор, а з іншого – вантажні автомобілі, які рухаються з кар'єрів, її найбільше розбивають. Однак податки в районний бюджет від підприємств надходять, а тому незрозуміло, чому населений пункт, на території якого 2 кар'єри по видобуванню щебневої продукції і досі без асфальту. Не краща ситуація і в сусідньому Королеві. Так, центральну вулицю зараз трохи відремонтували. Проте, якщо поїхати у напрямку села Новоселиця, ситуація така ж, як і у Варяці. Нас запевняли теж, що ті 300 тисяч, що виділила служба автомобільних доріг, вони будуть направлені іменно в цю сторону, тобто від Теково, Королево, Черна, Новоселиця. Але до сьогоднішнього дня, теж, бачите, така ситуація, як і на Варяці, вони її не обслуговують, раз, вони її не чистять зимою, два. Тобто ті кошти, не можна сказати, що вони їх кудись використали. Тому що зараз, якщо почався ремонт, що ми добилися, що ми хоча б зробили структуру на Варяці, то ця мертва зона на сьогоднішній день так і залишається. Але там є ззаді ще 3 села. Люди працюють, доїжджають до Виноградова. Автобуси відмовляються на сьогоднішній день вже їхати сюди. Взагалі ці тепер села є відрізані від того. Уявіть собі, що власне це не доїхати туди ніяк, не додзвонитися, бо там і зв'язок не є надійний. І власне ці люди є як відділені. Чи вдасться колись цим населеним пунктам дочекатися капітального ремонту – загадка. Проте, якщо зважати, що на Закарпатті прагнуть розвивати туризм, а як мінімум 3 важливі історичні локації – найдавніша стоянка людей на території Центральної та Східної Європи, руїни Королівського замку та Новоселицька дерев'яна церква 17 століття знаходяться у цих напрямках, то шанси є.
Незабаром почне курсувати поїзд Ужгород-Лисичанськ. Про це повідомив директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА Денис Ман після зустрічі з представниками «Укрзалізниці» у Львові щодо транспортної доступності регіонів. Також зазначили, що наступного року поїзд номер 129 Ужгород-Київ курсуватиме щодня. А це сполучення зі столицею в межах 10 годин, а не 14-16, як більшість аналогічних поїздів у цьому напрямку. Також щоденним буде поїзд номер 213. Який прямує через Самбір, Великий Березний, Перечин. Чернівці, Ужгород поки що проект не дуже реальний, тому що маршрут пролягав частково румунськими рейками, які зараз не в найкращому стані, йдеться у повідомленні. Делегація з Чеської Республіки, а саме керівники Пардубіцького краю на Перечинщині відвідали найвисокогірніший проект, втілений в рамках співпраці з обласною радою. Нові вбиральні, опалення по-європейськи, як виглядає сьогодні навчально-виховний комплекс, дивіться у сюжеті. Майже година їзди із Перечина і увесь час підйом уверх. Через ліси, гори, 600 метрів над рівнем моря, саме тут, за десятки кілометрів від цивілізації, знаходиться село Вільшинки. Ще минулого року в селі розпочали реконструкцію єдиного НВК. Ми запустили вже котельню, слава Богу, і то дуже не так з фінансової точки зору, як для комфорту наших учнів. Ми будемо можливість мати наші учні дихати повітрям свіжим. Школу реорганізували ще у 2013-му у зв'язку з тим, що село знаходиться на горі і добратися до інших шкіл, особливо взимку, складно. У навчальному закладі сьогодні і садочок, і початкові, і середні класи, де в загальному навчається майже 90 дітей. У зв'язку з реорганізацією з'явилась потреба і реконструкції закладу. Допомогти відгукнулись партнери з Пардубіцького краю. Тож Вільшенківський НВК став черговим проєктом співпраці чеських партнерів та Закарпатської обласної ради. Побудовано нове приміщення і обладнання нової котельні разом з системою опалення. Це за кошти відповідного проєкту спільної співпраці. В рамках співпраці найменших жителів села забезпечили опаленням. Збудували приміщення, розмістили котельню з новими котлами. Відновили і вбиральні. У загальному проект вартував партнерам близько 800 тисяч гривень. Представники Пардубіцького краю днями відвідали відновлений НВК. Кажуть, проведеними роботами задоволені. Ми тут були в осені, коли вже тут було снігу. Я не знаю, все, як було, все копали, розкопано там. Котел построили. Здесь очень хорошие ребята. Дети хитрые, умные. Почему мне помочь? Это будущее Украины, будущее нашего сотрудничества. Такий маленький, мелкий проект ми зробили. Подарували чеські партнери школярам і інтерактивну дошку. Тож вже у новому навчальному році діти Вільшинків навчатимуться у європейських умовах. Тим часом представники закладу вже розробили чергову кошторисну документацію. Сподіваються, що знову стануть учасниками програми співпраці, адже мріють і про новий дах у закладі. Акт вандалізму на полонині Руна викликав хвилю обурення серед закарпатців. Дерев'яний хрест, який тут встановили 4 роки тому, днями знищили вандали. Побували на місці події і наші кореспонденти. І ось що вони побачили. Зазвичай гори люблять сміливі та сильні духом. Люди, які цінують працю інших та вміють берегти природу. Та, як виявляється, піднімаються на вершини інколи і вандали. Спочатку зрубали, а потім спалили. Таким варварським методом вандали знищили дерев'яний хрест, який на полонині рівні був встановлений кілька років тому. Цей хрест встановили тут у серпні 2013-го, а згодом освятили під час сходження учасників міжнародного фізкультурно-мистецького фестивалю «Зірки досяжні». Цей захід був міжнародним і на вершину, крім священиків та громадських активістів, піднялися понад сотня учасників з інвалідністю. Тож цей хрест став для них своєрідним символом віри та надії. У кого змогла піднятись рука, щоб його знищити, наразі невідомо. Дві неділі тому назад були тут. Хрест стояв на місці, люди, туристи були тут. Ходили коло хреста, але на даний момент, як бачите, що хрест зрубаний, спалений варварським методом. На місці події вже побували і правоохоронці. Зараз вони вивчають усі матеріали справи. В нас на даний момент ще кримінальне провадження не розпочато, тому що вивчається правова кваліфікація. Тобто там ситуація наступна. Наші працівники поліції відмоніторили інформацію в мережі інтернет про те, що один із
жителів Перечинщини повідомив, що хрест на в полонині руна хтось повалив і спалив. Вони виїхали на місце події, задокументували, внесли в журнал єдиного обліку. На даний момент вивчається правова кваліфікація. Знайти винних, звісно, буде нелегко, та люди впевнені, будь-який злочин без покарання ніколи не залишається. 13 серпня на вершині гори висотою понад 1000 метрів в урочищі Бардо у селі Білки Іршавського району було відкрито пам'ятний знак. Дерев'яний хрест висотою 7,5 метрів. Участь у відкритті прийняли учасники АТО, громадські активісти, голова Іршавської райдержадміністрації, голова села, жителі та священнослужителі. На хресті була принесена велика і скупительна жертва сина чоловічеського за весь род людський, в тому числі і за нас, пісники старі. Ми сьогодні прийшли на цю вершину, щоб освятити молитвами Святої Матері Церкви Всекресного Знамення. Є такі люди, які дійсно пройшли там на Востосі в АТО, стояли під пулями, захищаючи нашу країну. Тут є прекрасні слова на цьому обережі Христа, що оберігай нас, Боже, від ворожої сили і надай нам сил нам перемогти того, хто прийде з мечем у наш край. У наш край лише нас приходить Господня ласка і милость, щоб ми ніколи не знали. Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих на сході України. Священнослужителі відслужили молебень, освятили пам'ятний хрест та висловили надію на те, що війна на сході України закінчиться. А дерев'яний хрест на вершині гори оберігатиме український народ. Через африканську чуму свиней на ужгородських ринках заборонять продавати домашню ковбасу та м'ясо. Заступник Ужгородського міського голови Ігор Фартушок провів 17 серпня нараду у зв'язку з ускладненням в Закарпатській області епізоотичної ситуації із захворюванням на африканську чуму свиней. Йшлося про невідкладні профілактичні заходи щодо недопущення поширення цього захворювання. Наголошувалося також, що найбільшу загрозу в Ужгороді несе торгівля з рук. М'ясо, яке продається на ринках, є безпечним, адже проходить лабораторну перевірку. Чого не можна сказати про м'ясо та м'ясні вироби, які продають на необладнаних місцях. В ЧОПі працівники управління захисту економіки в Закарпатській області зупинили мікроавтобус «Форд Транзит», який виїхав з КПП «Тиса». Водій – мешканець Мукачівського району. Чоловік перевозив товар без митного оформлення. Побачивши працівників поліції, водій почав тікати з місця події через житловий масив. Він перевозив товари китайського виробництва – тюлі та одяг. Всі речі були упаковані в поліетиленові пакети. Поліція встановила, водій завіз вантаж із країн Європейського Союзу. На території України через КПП «Тиса» без сплати обов'язкових митних платежів. Попередня сума завданих збитків становить близько 300 тисяч гривень. Автомобіль доставлений на штрафмайданчик поліції. Матеріали за вказаним кримінальним провадженням будуть направлені до прокуратури. За часи незалежності України на державному кордоні за незаконний перетин затримали понад 120 тисяч мігрантів. Зазначається, що пік мігрантів фіксувався у 1994-1999 роках, коли було затримано понад 65 тисяч іноземців. Згідно з повідомленням, із 2008 року на кордонах з країнами ЄС вдалося зменшити кількість правопорушень кордону на 10%. У подальші роки фіксувався постійний спад незаконної міграції. При цьому, згідно з повідомленням, за останні два роки виконано понад 20 тисяч доручень уповноважених державних органів та складено 60 тисяч протоколів за незаконне перетинання державного кордону. Виявлено та вилучено понад 2 тисячі автомобілів, 1800 одиниць зброї, 230 тисяч штук боєприпасів, 375 кілограмів наркотичних речовин. На Хущині у дітей досі триває літній відпочинок. Вони проводять дозвілля у оздоровчому таборі «Шаяни», який знаходиться у Ракоші. Там днями відкрили четверту зміну. Сезон закриватимуть більше 200 дітей з різних куточків України. Деталі розкаже Вікторія Василинець. У мальовничому Ракоші посеред гір діє дитячий табір. Сюди з'їжджаються діти різного віку із різних куточків України. Наразі тут триває четверта табірна зміна, яка нараховує більше 200 дітей. Мені подобається, як ми гуляли в пінербол. Мені сподобалось, як ми їхали на оленячу ферму.
9-річна Ксеня та 8-річна Даринка ніяк не натішаться свіжому повітрю та тутешнім просторам. Демонструють їм студіо свої гімнастичні здібності. Решта дітей хто де. Частина у кімнатах у спальному корпусі, одні на гойдалках, інші по спортивних майданчиках. Футбол, волейбол, баскетбол – це те, що подобається хлопцям. Є тут і басейн, його обожнюють усі. Четверта здоровча зміна в нас розпочалася з 7 серпня. Це остання, найбільш напружена. У нас дуже багато проводиться як культурно-масових заходів, так і екскурсій, різних походів, які насправді є дуже цікавими для дітей, особливо з областей далеких від Закарпаття. Наприклад, у нас багато дітей з Київської області, вони приходять, їм взагалі наша природа і все, куди ми їх водимо на всі походи, на всі екскурсії, їм це дуже цікаво. Діти побачать цього літа усі унікальні та визначні місця Хущини і навіть Яблунівську прикордонну заставу. Кожна дитина, як кожна людина, унікальна і змінюються як їхні проблеми, переживання, змінюються самі настрої дітей. Але думаю, що в нас це виходить, справлятися з ними, ми стараємося. І думаю, діти так само насолоджуються перебуванням тут. І найбільше хвилювання відчувалося перед відкриттям табірної зміни. Адже кожному загону, а їх наразі 6, треба було в короткі строки підготуватися до виступу на урочистій лінійці, придумати назву, девіз, речівку, танець. Усі навідмінно справилися із завданням. Виступ дітей із Донбасу не міг не вразити. Це вихованці школи-інтернату для особливих. Маючи вади розумового розвитку, вони здивували усіх. Враження приємні, враження хороші. Це вже четверта зміна відкривається. Дуже приємно, що на території Вишківської селищної ради функціонує цей заклад. На пальцях одної руки, напевно, можна порахувати, скільки таких закладів функціонує в області. Опісля церемонії відкриття, згідно з розпорядком, дня обід. Харчування у таборі п'ятиразове. Дуже смачно тут. Борщ. Добре, мені все подобається. Вечерю. Дають там, можливо, картошку, картоплю, потім гречку і ще багато чого. До кінця табірної зміни залишився тиждень. У закладі обіцяють, що він буде не менш насиченим. Понад 3000 різних видів екзотичних рослин добре прижилися в ботанічному саду в Ужгороді. За 70 років його існування біологи змогли виростити чимало екзот з усіх куточків світу. Про найцікавіші розкаже Тетяна Легеза. Цей ботанічний сад чи не найбільший флористичний осередок в Закарпатті. Скільки всього тут є рослин і дерев, не злічити. Однак 90% із них – це рідкісні види. Всі вони із різних кліматичних зон. Найбільше їх з Китаю, Японії та Америки. Біологи саду створили для цих екзотів всі умови для існування і відповідно приділяють для кожної рослини індивідуальний догляд. Однозначно рослини, в першу чергу, самі проводять ряд робіт по акліматизації і інтродукуванню такому. Людина, звичайно, допомагає. Власне, ми, працівники саду, намагаємося підібрати, скажімо, те, що ми можемо для, скажімо, кислолюбивих видів, як рододендрон у нас є, підбираємо, бо знаємо, що вони потребують кислотності ґрунту, не такого, як у нас ґрунт є. Так? Секвоєдендрон гігантський, це є ліси Каліфорнії. Гінгод волопатеве, це є батьківщина Китай. Є тут і червонокнижні види, як от тис ягідний та більше десятка різних сортів та видів магнолії, яка, до речі, через різкі зміни погоди зацвіла цьогоріч вдруге. Є й авокадо, і ківі, і інжир. Вони плодів не дають, відіграють суто декоративну роль. Хоча інжир декілька років і плодоносив. Це особливо вибагливі види і разом з іншими такими ж рослинами живуть в оранжереї саду. Еріоботрія або мушмула японська, бо мушмула германська в нас росте на вулиці. В Ужгороді, а японська вона все-таки примерзає. Для їхнього існування необхідний тропічний або субтропічний клімат, а в різні сезони потребують і різного поливу для підтримки вологості. Влітку то ми поливаємо його кожний день, навіть буває двічі в день, щоб була вологість, бо рослинки, якщо не буде тої вологості, вони починають гинути. А взимку полив іде, звичайно,
ну, раз на тиждень або двічі, залежно від того, які умови. Слідкуємо за температурою, яка знаходиться тут в приміщенні. Зустріти подібні дерева можна хіба що в приватних секторах, де є можливість їх утримувати в тепличних умовах, каже дендролог пані Надія. Ось як це карликове бананове дерево. Воно виростає від півметра до півтора заввишки і особливо цікавить туристів. Звісно, смачненьких бананів з нього не поїсти, але воно вражає своєю красою. Банана, стебло знаходиться в землі, укорочене стебло. А оце, що над землею, це міцно зрослися через шкіри листків. Мабуть, бананове дерево. Чому воно вас вразило? Бо воно у нас не росте з екзотичних стран. Нам бананове дерево, тому що воно дуже велике і банани вкусні. Бачили деякі. Навесні та влітку до ботанічного саду приходять до 500 відвідувачів в день. Місяць тому тут відкрили зелений клас. Для навчання на свіжому повітрі є імпровізований клас та шкільна дошка. Зі стендів кожен може познайомитися із унікальними рослинами, з календарем їх цвітіння та з картосхемою самого ботанічного саду. Невеличкі групи, де двоє-троє людей, які цікавляться, які хочуть знати інформацію, а її більше фактично не озвучить їм ніхто. В Ужгороді розпочався вже традиційний 7-й фестиваль «Медовий спас». На ярмарок з'їхалося біля 20 пасічників з усього Закарпаття. Вони представили мешканцям та туристам на вибір все розмаїття медових продуктів. З місця – наші кореспонденти. Від асортименту медової продукції буквально очі розбігаються. Мед із літнього різнотрав'я, мед весняний, мед гречаний, мед із акації. Кожен смачний та корисний, запевняє пасічник пан Павло. Гречаний – більш літні люди, кого на гемоглобіна желізо багато в ньому. Майський – любить всі. Акація – більш такий мед рахується корисним в плані того, що його дають і діткам. Він не алергічний взагалі, є чиста акація, отут представлена. Ну, лісовий – це такий різнотрав'я, це універсальний мед, вважають закарпатське різнотрав'я. Так що кожен підбирає, який любить мед для себе. А ще віск, прополіс, пилок та медовуха. Останнім продуктом найбільше цікавиться молодь, а от громадяни старшого віку обирають саме мед. Ціни від 45 гривень до 200. Перед покупкою кожен може продегустувати продукт, оцінити смак. А туристи встигли порівняти закарпатський мед із медом зі свого регіону та прикупити гостинців додому. Горний, звісно, другий вкус. У нас такого взагалі немає. Лісно, я і брала те, що у нас немає. От це пилок, перка. Держися у нас тут так. Вот, еще вот что купили мы. Прополис на аллее, вот это купили мужу, лечиться. Дальше что у нас тут? Акция. Я что, буду таскивать, да? Это горный. Еще что у меня? Это акация. А вот это вот лесной. Дуже гарно все посмакували, прийдемо після обіду вже для того, щоб купити і повезти якісь гостинці додому. І мед, і пиргу хочемо купувати, і хочемо там вироби, і сири ті, що Закарпаття відоме сирами своїми. І там дуже м'ясні вироби домашнього виробництва вже спробували. Такі гостинні закарпатці нас вже пригостили цим усім, ми все спробували, тому будемо з собою брати. Відрізняється мед степовий, лісовий, гірський, він весь різний. Тільки в межах медозбору можна заготовити до 30 кілограмів продукту. Втім, найкращим методом для його заготівлі вважають саме кочівне бджільництво. Тоді мед вдається зібрати із різних трав та різних місцевостей. Можливо, тому закарпатський мед вважають найкориснішим, яким цікавляться поціновувачі з усієї України. І незважаючи на відсутність оптових покупців, проблем із його збутом немає. Наші супермаркети, наші гастрономи торгують, мед закупляють фасований, але він не в Закарпатті. В Закарпатті нема фасовочних ліній, нема де фасувати мед поки що. Але я сподіваюся, що з часом ми це все наладимо. У кожного пасічника є свої вже покупці, тому я раджу завжди виступаючи і говорячи з іншим, що кожна людина повинна мати свого, якби так би казати, вже постійного виробника, якому довіряє. Тому цьогоріч медовий спас уже 7-й за ліком приурочили до двох релігійних свят – медовому та яблучному спасам, а також до Дня пасічника. На свято меду з'їхалися біля 20 пасічників із різних регіонів Закарпаття. Таким було останнє повідомлення випуску. Вже завтра дивіться про таке. Відкриття спорткомплексу. Завершують будувати. Екологічна етика. Почни з себе.
На цьому у мене все. В студії працював Євгеній Пасічник. Приємних вам вихідних і тільки втішних звісток. Зустрінемось на телеканалі М-Студіо вже незабаром. Бувайте!